Всім привіт, друзі! Сьогодні ми граємо у Майнкрафт. Це наступна частина з нашим виживанням у бункері. Бо був великий взрив. Бо це Ванько щось не так зробив із своїми реакторами, що він взорвався. Один кусочок якоїсь граніта остався. Що про нього ще скажеш? Ладно. О, король Чатіна. Це за ним. Сам звучиш. Ой. Йо. О. Так, це юні, це не показують. Ми його там у фільтрі переробимо. Це на хорошу їду. Так, переробляємо. Так, і... Думаю, понадобиться. Хороша йде. Сира. Знаєш, хороша. Збережаю її для цього. Так, а тепер будемо ще когось вбивати. Піду, добуду дерево. І зроблю заразовану. Ай. Топор у мене є. Палки, походу, я не помню. Ну, щоб не зарідувати, типу, топор. То ми зараз йдемо по нього. Та відкрийся ж ти. Так. Пару днів тому був Дід Мороз. Так, палки наковальня є. Ой. Хліб. Як дивиться на тебе прикольно? Це Ваня книжка. Ні. Да. Ні. Да. Нет, вы меня с кем спутаете. Вань, ты, я знаю, я что... Я просто режиссер. Короче, не звертайте на це уваги. Ты меня с кем спутаете? Да, понятно, Ваня, понятно. Это не я. Меня зовут Олег Альбертович. Ты что, вообще... Кореша поїхала. Мене звати Олександр Пушкін. Ну, коротше, можете думати, що у Вані Кореша поїхала. Це не я, мене звати Ваня. Я режисер. Я монтажер. Монтажер Ваня. Нормально. Ні, не так. Я не знімаюся. Снимаешься, снимаешься. Дядь. Дядь. Да. Нет. Да. Нет. Короче, не звертайте на него увагу. Ой, я забылся жрачку. Я не снимаюсь. Ага. Забылся, короче, жрачку взять. Шинич, капец. Ненавижу тебя. Теперь еще за мной будем говорить. Да. Хорошо, что я... Хорошо, що я його построїв. А то я не знаю, що було. Та ну. Откройте двер. Стопе. Що за крисовський? А. Думаю, вже якийсь крисовський проход. Ну да. Я можу тут настроїти його. Ага. Так, тепер виходимо із... Ну! Опа. Що я? Та я про тебе нічого не казав, це двері якісь. Непередумані. Так, тепер ми можемо просто собі сходити по... Дерево. Добудь дерево. Так. Йдем. У мене ще є чуть-чуть. Чуть-чуть є. Сіли? Наскільки? 22-3 минути аж. Супротивлення огнестойкості. 3 минути.
Так, і підемо добувати дерево. Наступна серія буде... А, кончається сила. Так, тепер. Наступна серія буде про зоопарк. І ще одна наступна серія буде про наш мир. А поки що про це. Що там стукнуло? Так. Добуваємо дерево. Нічого не можемо добути. Ну ладно. Не можемо, то не можемо. Виско, значить, збігай туди. Там які гори. Ну я не буду від нашого бункера розходити, бо ви ж розумієте, жрачка там і все. А то що загубимося. Це, якщо що, робити в другому мірі. Так, да, це в другому мірі буде. Це у нас, коротше, там є секретний мір. Це у нас є секретний мір, в якому ми там робимо. А де в мене тут один блокнотик, який я хотів написати до 2000? Блин. Це тут блокнотик такий. Блокнотик. Ну, так. Має був блокнотик, от такий же, тільки чуть-чуть другий. Ну, він десь лежить і там від одного до 965. 19 065 гривень. Ну, типа, це я хочу записати до 2015. Ага. Я хочу дописати до 2015. А це я буду себе хранити. Ну да, конечно. Це у моего тата. Це у моего тата. Та я знаю. Так, хорошо, сейчас йдемо до нашого бункера і відео закінчується. Вони стойко закінчуються. Все. Ладно, сейчас тут что-то строю. А да буди будай, пипу зала, пупу залу, залу. Так, заменяем броньку. Вырубаем. Так, и это новая бронька. Та сколько, капец, ты сколько выдержала. Давай я сейчас покажу, как выглядит вот это под микроскопом. Вот это. Вот тут вот такая дырочка. Типа вот давай вот эта дырочка. Дрис, вот давай вот эта дырочка сейчас. Ее посмотрим. Вот давай вот эта дырочка. О. Это сейчас в минимальных размерах. День. Сейчас мы попробуем эту дырочку найти и дивися, что сейчас. Хочу спать. Всем пока.